Олександрійський ресторан «Симпозіум» перепрофілювався на час війни. Замість вишуканих страв тут готують сухі суміші для приготування супів. Дуже задоволені, що нас долучили до цієї справи. Ми всі хотіли бути чимось корисними для нашої перемоги. З пакетика вагою 300 грамів можна приготувати 7 літрів борщу. Достатньо зварити бульйон і додати стік томатної пасти. Інгредієнти традиційні. Щоб зробити вивчений набір, треба картопля, цибуля, морква, буряк, капуста. Сіль, перець, лавровий лист. Готують не тільки борщ, а й супи. В такому випадку замість капусти і буряка додають гречку, рис чи лапшу. Продукти приносять підприємці, волонтери і звичайні олександрійці. Тримайте. Дякую з волонтерського центру. Готує суміші весь колектив ресторану та кухарі-практиканти з ПТУ. 16 сушарок надали олександрійці, тож обладнання вистачає, а от сировини замало. Нам потрібні овочі для супових і борщових наборів. Капуста, буряк, цибуля, морква, загалом томатна паста в стіках, щоб ми могли докласти до цих пакунків. Загалом все. Волонтерів у нас достатньо, потужностей у нас достатньо, сушарок у нас достатньо. За тиждень роботи у симпозіумі вже виготовили понад півсотні пакунків. Їх передадуть у координаційний центр, звідки олександрійський борщ поїде на передову і у заблоковані ворогом міста. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.